що не говорив. Боївся хив, боявся Бога, який нас різне ми створив. То втрачає м'яси, а то спише санси, поклонник кожен зрівняв їх шанси. Розумівся на добрий і звільнила світ ось таким маневром, добрим словом та револьвером. Хочеш ми готуй нам бой, марних не витай надій. Хочеш свої чисті зброї, за твої, за вороги. Патріота довком молить, зброя краще і щоб Боже волю захистив. І було чумно слово правди, свої шедеври він створив. Він просто добре робив свою роботу, щоб дати зброю патріоту. Хочеш ми годуй на бої, марних не бувай надій. Хочеш свої чисті зброї, за бої, за бороги. Патріота добру бою, зброя краще вірю. Захищеним, то значить мати свою зброю, стоячи між поганими та доброю війною, краще мати аргументи з собою. Наближати ми справою чи словом онлайн і офлайн, все не реальне було. На кожного дракона знадіється свій сміє борець. В кишені має бути миротворець. Хочеш, не будуй на полі,